Так, дорогі друзі, я не знаю, там вийде передати відео, не вийде, якщо інтернет буде, тут перебої. Ну, якщо вийде, то тоді слухайте, ми хороним солдат, бійців тероборони зараз тут. Ви знаєте, на цвинтарі біля селища Замівник. Ось, помоліться за них. То подвиг і вияв мужності надзвичайний. Звичайно, жертовний подвиг. Тому ми повинні зробити, що ми можемо, хоча б в малій мірі виявити до них нашу повагу і вдячність цим. Бог ніколи нас не карає. От просто бере і карає. Він нас вчить обставинами, як, скажімо, вчить подіями. Війна належить до одних із подій. Неправильно і недоречно говорити про вбивство, ну, гибель, що ай-яй-яй, як же ж це так, і що за Бог милосердний, то що ж це коїться, і де той Бог взагалі? Як де Бог? А він вам дав у 91-му році один із шансів. Ну, перед тим давав в 17-му. А ще там перед тим були там нюанси в різні частини, в чинах України, в різні історичні проміжки, там інші шанси. Там десь в інтелектуальному, десь у творчому. Шістдесятники, згадайте. Василь Симоненко, «Мріють крилами з туману лебеді Рожеві» і так далі. Та? І інші люди. Це ж теж були шанси. Як суспільство реагувало? По-різному. В основному конформізмом займалося. Ну, всі знають, напевно, значення цього слова. Та? Помалкило і згоджувалось. А потім дивно так спитало: ой, а як це я там, а в чому же я винуватий? Так ти в усьому винен. Тому що ти являєшся частиною соціуму, як товариш Ленін казав. Нельзя жити в обществі бути свободним від нього. Розумієте? Є речі, які очевидні. Не дбав за свою країну. Хто буде за це відповідати? Ми. Якщо ми сьогодні не доб'ємо, ну, росіян то відтіснити до кордону, я думаю, ми спроможемося. Нас справжня наша війна, справжнє наше протистояння із гріхом прокляття і смертю, бо це все приводить до смерті фактично, і ми це бачимо. Це мовні питання, це релігійні питання, це культурні питання, які зараз намагаються, я не знаю, яка це зла сила, намагається розмити у суспільстві гостроту цих нюансів. Я проти такої постановки питання. Я за чіткість визначення пріоритетів, що Україна повинна бути українською, а не малоросійською. Чому я так вважаю? Ну, тому що у нас наслідком надтої делікатності в мовному питанні у нас сьогодні є смерть. Хорош? Ну, можна. Все, ми тоді йдемо. Да, починаємо, да. Порвали ще раз, він був в камеру. Та давай одразу ти день. Давайте хоч один. Сергій, розкажіть мені, будь ласка, що це за гуманітарка, звідки вона? Я не люблю слів гуманітарка, не люблю слів волонтер і так далі, і так далі. Оці речі мені не дуже подобаються. Я волію говорити про інше, що є церква, в даному випадку Православна церква України, наша парафія Свято-Покровська з міста Херсона, яка розлетілася по всьому світу і по Україні в тому числі. І деякі люди, які з нами співпрацювали ще з херсонських цих наших, ну, реальних, ну, реального нашого життя, вони мають різні можливості. І от це є побочною діяльністю церкви, церковної релігійної громади. Тому слово «гуманітарка» я не використовую. Воно то так, документи так написані, там є все так записано, що це гуманітарний груз, звичайно. Але це результати діяльності церкви, тому що в церкві люди об'єднуються, керуються любов'ю. В даному випадку Нідерландський фонд допомоги Україні
до якого має причетність деякі люди, які теж херсонці, от, безпосередньо, вони спрямовують сюди ці вантажі. От, сьогодні ми забезпечили одну з лікарень спеціальними функціональними ліжками. Там їх десь 21 ліжко. Ну, це така, на мій погляд, ну, хороший подарунок. Дуже впливова допомога. Ну, ми сподіваємося. Тому що ці предмети, напевно, дорогі, якщо їх купувати тут. Сподіваємося, що це принесе користь. Все, хлопці, дякуємо вам. Розумію. Такі грузи ви привозите в Україну? Я стараюсь не повідомляти людям всі свої плани. Ви мене спитайте щось по деталях, я вам скажу. Ідея в чому? Допомагати добре, людям. Добре, Кропивницький вперше прийшов такий груз. Очевидно, ви все хочете знати. Ось така от ситуація. Ви все хочете знати, що вам треба. Значить, такого великого рівня вантаж в Кропивницькому вперше. Ну, просто я після полону мусив поправляти здоров'я. Одна з однієї з лікарень, назвемо це так, нашого міста. Сергій, скажіть мені, будь ласка, як правильно до вас звертатися? На ім'я чи потрібно казати отче? Ви можете називати мене як завгодно, як вам буде зручно. В нашому середовищі прийнято на правильне питання, можна дати відповідь. Так, ви можете називати мене отець Сергій. Мені буде приємно, у нас так прийнято. Хоча правильно мене називати протопресвітер Сергій. Давайте Сильно. Отець Сергій. Давай. Отець Сергій, чому ви поголили бороду? Ви знаєте, це така історія. Я це зробив спеціально. Річ у тому, що 6 липня 1997 року я став служителем. І тоді останній раз я тримав в руках бритву. Я не голився 25 років. І тут от якраз так трапилось, що 25 років я взяв її. Я взяв і сказав своїй дружині, кажу, я поголюся, щоб ти згадала, який був колись. Нічого доброго з цього не вийшло. Дивіться, просто перечислю. Ви з Херсону. Я з Кропивницького. Я знаю, але ви зараз херсонець. Вірно? Так, звичайно, так. А ви військовий капелан? Так, я маю честь співпрацювати. Ви волонтер, хоча ви не любите цього я слова. Я не люблю цього слова. А також ви побували в полоні у росіян. Було таке. І більш яскравішого героя для мого проєкту його буду шукати. Тому давайте все по черзі. Як скажете? Як ви з Кропивницького попали до Херсону? Батько був священнослужителем, він дуже часто міняв місця проживання, тому що в радянський час була така політика державна, щоб представники церкви не пускали коріння, не спілкувалися з людьми, то їх часто переміщали з місця на місце. Mm-hmm. І в мене дитинства реально немає. От якщо мене спитають колись, яка та претензія до радянської влади, я скажу, дуже велика, в мене дитинства не було. І за них у мене я нічого не можу сказати про своє дитинство. Я пам'ятаю, як ми шишки збирали в Кримці і Катеринки з мамою, в Лішанці жили, в Кропивницькому десь так, от мельком пам'ятаю такі. Там по Клінцовській чи тепер по Кропивницькій вулиці за водою ходили на кручу туди. Тому в мене претензії великі до радянської влади. Через неї я опинився в Миколаївській області вже в 77-му році. Потім там в Баштанці закінчив школу. А потім поїхав вчитися в семінарії духовні, потім в академії. Ну так от я після закінчення навчальних закладів церковних, після богословської освіти, я одружився і поїхав у Херсон служити, і там я вже з кінця 97-го року, от, по нинішній час, я спеціально сказав по нинішній час, я нікуди звідти не дівся, я просто віддалено керую своєю церковною громадою. Одна сім'я, 100 бійців, і з ними я, і день за днем, заразом раз. На 100 бійців один наказ, згубиш руки на руді. Як ви стали саме військовим капеланом?
розпочалося те, що згодом почали називати капеланством 3 березня 2014 року. Для мене це сталося. А як спочатку це називалося? А ніяк не називалося, такого слова тоді не було. Просто я після закінчення оцих майданних подій, коли почалися відомі всім події в Криму, а від Херсона до Перекопа, ну, до перешийку цього Перекопського, там, ну, я їду на машині годину. І я розумію, що щось відбувається, не знав, що, і я вирішив просто поїхати подивитися. Я сів в автівку, взяв з собою одного знайомого журналіста, і ми поїхали. Поїхали через Каланчак до так званого цього блокпоста, який росіяни поставили. Я тих сербів, про яких в телевізорі розказував, таку бачив, як це, як у вас. І там познайомився з першими військовими, які там знаходились. Фактично, прочитали кілька молитов, а от реальне богослужіння вже почав з 8-9 березня 2014 року. В яких місцях вам доводилося служити? Дуже різне. Дуже різне. В зонах бойових дій ви були? Звичайно, звичайно. Власне, тоді березень і квітень на кордоні з Кримом був відносно спокійним. Ну, як спокійним? Ну, реальних бойових дій тоді не було. Вони вже розпочалися вже в Донецькій, Луганській областях. І от коли там почались реальні бойові дії, то ми перенаправили свою увагу більше вже на Донецьк, частини Донецької, Луганської областей. Я був в різних абсолютно місцях. Ну, Старобільськ, Лавдіївка, Врахове, там, Кремінне, Мирне, Водяне, там їх кілька тих водяних, всякі ці Бахмути, Попасні, це все було предметом нашої роботи. Ось ми оглянемо дуже важливий предмет. Ну, ми це в лікарні дали, і один лишили для майбутнього. Я сподіваюся, що ми знайдемо тут приміщення для роботи, ну, нашого церковного і гуманітарного центру. Як я це бачу? От в мене в церкві у Херсоні є медкабінет. Я почав збирати ліки, я зразу зрозумів, що всього не стане. І в березні ми сформували медкабінет, в якому навіть на сьогоднішній день є ліки. Розумієте, в Херсоні ми їх безкоштовно даємо. Люба людина могла зайти, отримати первинну медичну допомогу, ну, таку там, тиск зняти, ну, наприклад. А як тиск визначити? Третонометр. Для того, щоб він повинен не бути отой, що груша оце. Ми ж 21 століття, ми ж українці, ми повинні на спину бути все краще. І моя думка, Богові треба давати все краще. І тому я мрію, що у Кропивницькому теж буде такий центр. Мені просто для цього треба приміщення. І там буде і це, і ви зайдете до мене туди. Більше того, в церкві в мене була парафіяльна кав'ярня у Херсоні. Перше, що в нас в березні відкрилося, це парафіяльна перукарня. Ну, дивіться, заходить перелякана жіночка, батюшка, що робить? А я кажу, хочете, ми вас пострижемо, стрижку вам зроблю. У мене працювало два майстри, чоловічі і жіночі. Ну, жіночі в день стриг від 5 до 7, то складність зачісу. А чоловічі там і по 10, і по 15, да, за рахунок церкви. Херсон, 24 лютого. Яким ви його запам'ятали? Ну, зрозуміло, що я прокинувся, вийшов на вулицю, подивився на те все, що всі інші побачили, стовп диму над Чорнобаївським аеропортом. Я нічого особливого не подумав, навіть трошки маленьке полегшення якесь було, нарешті почалося. Тому що всі знали, я не знаю, як хто, я точно знав, що це буде. Але коли я побачив відео, як по об'їзні Чаплинки приїжджає колона російської техніки. Я тільки побачив цей ролик, зайшов у будинок, взяв дружину, дітей, посадив їх в машину, отак от, в чому було. Я зрозумів, що треба негайно їх позбавити себе слабких місць. Я їх вивіз в іншу область, в сусідню, недалеко. А сам повернувся наступного дня назад. І ви одразу ж потрапили у полон? Ні, не одразу. Ми місяць попрацювали, таке трошки найбільше. Ну, рахуйте, 25-го я повернувся, тиждень фактично, ну там не тиждень, менше, закінчення лютого, так. 28-го, здається, у нас постріляли нашу тероборону. Ну, Херсон обходили навколо, він не одразу був окупований. Вони дуже повільно, росіяни, заходили в нього, як мені здалося. Взагалі ми цілий березень вільно їздили по місту, вони так були акуратно. Небезпека почалась тоді, коли почали виловлювати людей, висмикувати по одному, по двох. Чому вас
взяли? Ну, по-перше, я не знаю, чому точно. Я ж не працівник ФСБ, ось тому я відповідати за них не буду. Я не знаю. Ну, судячи по всьому, людей, які не, наскільки не поділяли позицію малоросійську, що в нашій країні, на жаль, являється явищем популярним, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня, не могли просто не забрати. Яка була їх мета? Вони делікатно намагалися знайти в мені союзника в плані роздачі гуманітарних вантажів, які спочатку в Херсоні ніхто не брав, демонстративно. Угу. Вони просили мене, щоб я звернувся, записав відеозвернення. Я їм чесно сказав, що я навіть якщо б я згодився вам написати таке звернення, то мені б ніхто не повірив просто. Потім вони почали більш жорсткіше себе поводити. Були тортури? Вони, ну, я не компетентний в оцінках, що, як це називати, але я спілкувався з людьми, які розбираються в цих питаннях, то сказали, наприклад, що, наприклад, не давати води і одночасно не давати можливості користуватися вбиральною, це підпадає під поняття тортури, хоча я не компетентний, щоб давати такі оцінки, я можу розказати, що там було, якщо вам цікаво, ви самі оцінюєте. Ну, коли більш-менш та частина розмови, коли ми розмовляли, закінчилася, ось вони потім мене відвели в приміщення, де, ну, як ти розумієте, була камера попереднього ув'язнення, це в нашому херсонському ГНП на вулиці Кірова. В підвалі, там не було світла, було холодно, і я там знаходився певний час. Сказали, що будеш думати, а потім почали приходити і постійно говорити, що, ну, по-перше, відбитки пальців брали, там зразок ДНК, фотографували, там, ну і так далі, всі ці описи. Потім почали говорити, що нікуди ти не поїдеш, ти член ДРГ, і так далі, і так далі. І вже пізніше, коли я заснув, я втомився, просто заснув. Вони прийшли, заламали руки, зв'язали, одягли, ну, шапка, ну, я в темряві сидів, але мені шапку вдягли і повели десь нагору, почали вже і, там, і били, і душили, і намагалися, ну, роздягли, поставили на коліна. В голову притисли до стільця коліном, взяли кийка, сказали, що запхають його в анальний отвір, і Боже, почали це робити. Ну, я скажу, що, ну, одночасно пити не давала, а коли я просив пити, вимагали говорити, там, повідомляти їм різну інформацію. Ну, я намагався попити води, але попросити якось їм дати звуки, що я хочу пити, бо я не можу говорити. Вони мені горілку дали, ну, розумієте. Ти ніби ковтнув якоїсь рідини, а воно через секунд 30 знову тебе все задерев'яніло. Врешті вони змусили мене підписати документ про співпрацю, що я буду на них працювати там. То це була мета? Ну, якщо можна такий висновок зробити з моїх слів, то можливо так. Я зараз думаю, що це було пов'язано з тим, що вони... А, вони мені сказали, що продовжу робити те, що й робив. Угу. Ось. А я їздив в Миколаїв за ліками. Я одягався в церковний одяг, малював там їхні всі російські хрестики такі, угу, своєрідні. Це така була ситуація, що нам здавалося, що ми їх дуримо. І мені вдавалося провести багато ліків. Як і коли ви вирішили залишити? Да. Розумієте, в чому справа? Я ж кажу, коли росіяни от вимагали від мене, щоб я працював на них, я задумався про те, що треба якось щось робити. Ну, я спеціально запитав, що як мені діяти. Він каже, один із тих людей, каже, ви... Ділай те, що ділав. Я кажу, так, я їздив в Миколаїв за таблетками, ну, туди люди возив людей, і хто там за мною ув'язався, і зараз цивільних машин, то вони, ну, як розуміти, вивозили. Це не те, що от я такий прям всезнаючий, чи герой, чи молодець. Це просто ти їдеш, а на тебе дивляться, якщо ти їдеш, і вірять, думають, що ти ж не дарма їдеш, напевно, ти куди знаєш. Мені це вдавалося, деякі люди за нами виїжджали. Ну, умовно кажучи, можна сказати, що ми їх вивезли, хоча вони їхали самі. Я скористався цією можливістю і назначив виїзд в Миколаїв за ліками на один день, а виїхав в інший.
Це була непроста поїздка, ну, щоб так от коротко сказати, я всім так кажу, якщо чесно, що коли я виїздив з Херсона, в мене було 8 літрів в коробці автоматичної передачі, ну, масла, а коли я приїхав в Баштанку, в мене було 3. Тобто це була непроста поїздка. Добрий вечір. Я не планував робити ефір, але дуже багато всяких дзвінків і там звернень через повідомлення. Я вирішив коротко сказати одним відео про те, що я повернувся. Мене відпустили. Значить, просто цілий день я був, ну, знаєте, в очікуванні і на нервах, відверто кажучи. Якщо хтось скаже, що він нічого не боїться і це не страшно, це неправда. Звичайно, це все не просто і не боїться тільки дурень або хворий на голову. Це ліжка, ну, такі специфічні. Це ви візьмете собі, це я для вас. Значить, у мене тут є і пару ідей. Діло в тому, що тут є деякі речі дитячі. От, наприклад, ну, такого типу я бачу, зараз багато людей живуть по всяких спортзалах. Якщо малишня якась тут є. Сьогодні я побачила вас ще в одній діяльності волонтерській. Хоча я знаю, що ви не любите цього. Я не люблю цього слова, я його не розумію. Ця ваша діяльність, вона розпочалася після 24-го, чи це раніше вже? Ну, ви бачите, в чому справа. Я ж вже говорив сьогодні про те, що церква не може не займатися речами, про які написано у Євангелії. Якщо в тебе є можливості, ти повинен їх реалізовувати. Ну, ми ж мусимо реалізовувати себе, християни. Церква, розумієте, церква – це не клуб хороших людей, які відфутболюють від себе поганих. Я не люблю сакралізувати поняття святості. Святість – це відокремлення, присвяченість Богові. А сучасне суспільство і навіть сучасна церква часто це все діло так якось представляє, що святість – це от, знаєте, от святий предмет чи щось таке. Це ж магізм, це примітивні релігійні уявлення. Це не про нас, це не про християнство. Предмет не може бути джерелом якоїсь такої сакральності. Там, ну, ми ж чуємо, там, намолена ікона, чудотворний образ. Це чуш собача. Це до християнства немає жодного відношення. І бороду кладуть. А, нема. Ну, я пошуткував. Мова є про що йде? Мені хочеться, щоб церковні спільноти перестали бути оцими храмами, в яких заходять люди купляти свічки і ставити їх на підсвічники. Я хочу, щоб церква була тим тілом Христовим, про яке з самого початку люди мали уявлення. Нам треба трошки повернутися назад. Ну, до коріння, подивитися, чи тим ми займаємось. Про коріння. Про коріння. 28 липня – День хрещення Київської Русі. Розкажіть про ці… Просто Русі. Про цю подію. Це ж докорінно змінило нашу історію, так? Цю дату теж сакралізують. Ну, просто це важливий був момент. Це був цивілізаційний вибір. Угу. Взагалі, хрещень було не одне. Угу. І християнство було на наших теренах давним-давно. Угу. Загально відомо, що єпископ, ну, скажімо так, те, що ми зараз називаємо Таврійською землі, там, де готи були колись, він був одним із учасників Першого Вселенського собору. Ну, тобто християнство на наших землях було давно, в тій чи іншій мірі. Ну, купці їздили, бізнес був. Угу. Тобто, ну, люди ж не були обмеженими такими, це про них так часто думають. Але князь Володимир, він просто зробив цивілізаційний вибір. Він концептуально підійшов до цього питання. Він знищив, наскільки це було можливо, ну, принаймні, в Києві Перуна і все таке інше. Цей жорстокий язичницький культ був від, ну, скажімо, ну, було прийнято рішення, ми відмовляємося від такого життя, тому що весь цивілізований світ так не робив. Тому вибір був класний. Тоді це було, ну, це був продвинутий крок. Останнє запитання. Як має змінитися українець після цієї страшної війни, щоб досягти тієї цивілізації, яку ми прагнемо? Я би не хотів ставити питання так, війна закінчиться, починаємо щось робити. Працювати вже треба, війна не закінчиться, принаймні дуже довго. Я так думаю. Дурних у нас багато дуже. Людей дурних дуже багато. Якщо буде кількість зменшуватися, буде у нас шанс і буде у нас можливість стати і країною
європейської, тобто християнської культури і успішними стати. Якщо у нас буде внутрішній старшень, ради чого ми. Питання пріоритетів, про що ми сьогодні цілий день говоримо, ну, цілий час говоримо, коли вони будуть чітко визначені. Питання культурні, мовні, релігійні, економічні, вектори розвитку. Щоб чітко зрозуміло, куди йдемо, де ми дивимося, в яку сторону, щоб не відволікатися. Не можна служити двом господарям. Або ти Богові служиш, або ти диявол. Тобто це життя чорно-біле. А якщо не буде оцього бажання внутрішньо змінитися, перестати бути малоросами, перестати бути кацапами, перестати бути оцими словами, якими часто наповнене оце інформаційне середовище, меншовартісними, якщо ми зможемо перестати бути, тоді нам і можливості, треба і вольності нам треба, тоді є смисл їх захищати.